Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Так, друзі, надважлива тема для всіх українців – холодна чи тепла зима. Ми готуємося до найгіршої зими в історії. Це цитата очільника МЗС Дмитра Кулеби у свіжому інтерв'ю німецькому виданню «Вельт». Очікується, що Росія посилить енерготерор з початком морозів і ще раз перевірить витривалість наших мереж ракетами. За оцінками ГУР, у Росії зараз в запасі 870 високоточних стратегічних ракет. Це калібри, іскандери і кінжали. І вони можуть вражати на відстані до 350 кілометрів. До чого готуються українські енергетики? Чи готові вони до таких викликів? Чи будемо ми цієї зими зі світлом? Ми розпитаємо у генерального директора компанії-провайдера електроенергії та газу «Ясно» Сергія Коваленка. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Так, ну дивіться, питання одночасно від того, що люди, з чого Люда почала. Українські енергетики готуються, як вже ми розуміємо, до зими на основі попереднього досвіду. Та? От зараз за оцінками, давайте так, від цитати Кулеби ми хочемо вас спитати. Очікується, що Росія посилить енерготерор з початку морозів. Які очікування України і вашої системи? Ну, давайте так, ніхто не знає. Я там вважаю, і там така загальна думка, що вони обстрілювати будуть. Як вони будуть обстрілювати, там точно ніхто не знає. На мій погляд, що обстрілювати будуть, і будуть трохи по-іншому, тому що в них змінився склад, ну, озброєння. В них більше стало шахедів, трішки менше, мабуть, ракети, таке інше. З іншого боку, ми теж вже пережили минулу зиму, у нас точно ми знаємо, що посилено ППО в широкому сенсі від там суперсистем до інших рівнів. З іншого боку, ми знаємо, що кожна енергокомпанія, кожна, за який вузол вона там відповідає, вона посилила засоби охорони, ну, захисту, на охорони, захисту цих об'єктів. З третього боку, ми як суспільство, ну, маємо більший рівень стійкості, бо у нас, ну, фізично більша кількість генераторів, павербанків і таке інше. І з четвертого боку бізнес посилився з точки зору цієї енергостабільності, бо в них вже більша кількість генераторів, газових установок і таке інше. Тому, на мій погляд, я не знаю, буде вона найгірша чи не найгірша, але ми готові, як країна, в широкому сенсі, на мій погляд, ну, краще, ніж минулого року. Ну, заспокоює. Так, ну от голова Укренерго Володимир Кудрицький розповів, що українська енергосистема наразі має 3 рівні захисту від ворожих атак. І ще будуть якісь сюрпризи для росіян, якщо вони захочуть повторити минулорічний сценарій. Так, тут те, що я казав, дивіться, тобто у нас же є, ну, як я вже завжди кажу, у нас є два типи в широкому сенсі, дві частини енергосистеми. Це генераційні об'єкти і це мережеві об'єкти. Генераційні об'єкти, там, ну, за які відповідає наша група, ми точно знаємо, що з минулого року ми там, те, що можна було зробити з точки зору захисту, не буду там в деталі робляться. Я знаю, що колеги з Укренерго, з інших там компаній теж роблять захисти, які там можливо і неможливо. З точки зору сюрпризів коментувати не буду, хай вони будуть, хай буде і гарні сюрприз для нас. Да. Але на основі, знов таки, торішнього досвіду України, да, обстрілів з боку Російської Федерації, наших об'єктів інфраструктури, на сьогодні адаптація енергосистеми, наскільки вона готова? Дивіться, тут така історія. Перша історія, ну, давайте ще раз, генерація, тобто наявність електроенергії. З одного боку, деякі об'єкти постраждали, і їх неможливо було відновити. З того, що можна було відновити, вже декілька тижнів ми точно знаємо, що їх відновили, відремонтували, запустились, і вони працюють, ну, по потребі на максимальну потужність. З іншого боку, ми посилені можливостями імпорту. Тому що, якщо у нас там не буде вистачати електроенергії по різним причинам, у нас є
є можливість імпортувати. І ми влітку, коли велика кількість енергооб'єктів була на ремонтних роботах, ми вже залучали імпорт комерційний або там допомогу і таке інше. Тому, на мій погляд, генераційна проблема, вона менша. І навіть якщо вона там виникає, то вона виникає, ну, контрольовано. Всі знають, що є якийсь дефіцит, його можна якось моделювати по всій країні. А давайте змоделюємо кілька сценаріїв. Так, от приміром, так, якщо все-таки будуть такі масовані атаки, то хто з споживачів першим відчує ці наслідки і де будуть перші відключення? Ну, давайте так. Якщо ми кажемо про генераційну проблему, ну, яка, можливо, буде, ми не знаємо, то, на мій погляд, там кінцеві споживачі, ну, майже не відчують її, тому що, скоріше все, балансувати будуть за рахунок великих споживачів промислових. Тобто, у нас же є піки споживання, ми як населення, ну, в тому ж Києві, ми споживаємо там ввечері, вночі ми майже не споживаємо. І тому деякі підприємства можуть перевести там нічний режим, режим роботи і таке інше. Тобто, можна це змоделювати. Це там не дуже легко, але це можна зробити. І я хочу заакцентувати на тому, що, на мій погляд, ну, більш така непрогнозована проблема – це є мережеві пошкодження, коли, не дай Боже, там влучають в якийсь мережевий вузол, і у нас є електроенергія в країні, але вона не може бути доставлена. Тут прогнозувати дуже важко, але минулого року показало, що якщо відключення є, то вони в годинах. В годинах, а не там… Ну, там, більш позитивний сценарій, та без обстрілів, наприклад, давайте розглянемо. Але ж в Україні вже повноцінно стартував опалювальний сезон, як ми розуміємо, знаємо, щодня стає трошки холодніше, не так, як попередні роки. Чи може це призвести до збоїв, власне, у роботі відключення електроенергії? Ні, на мій погляд, точно ні, тому що я вже казав, що ми переживали серпень. Серпень було дуже велике споживання, ну, з того боку, що працювали кондиціонери і таке інше. І система витримала, було достатньо електроенергії. Ми вже проживаємо осінь, і ми бачимо, що ми зі світлом. Тому, на мій погляд, якщо там винести за рамки обстріли, то перебоїв великих, ну, окрім там локальних аварій, там дерево впало і таке інше, щось перегоріло на 2 години, там на там 200 споживачів, масованих таких відключень не повинно бути. Ну, от поки планових відключень електроенергії немає, але про всяк випадок графіки вже створені для кожного регіону з України. Так, коли вони можуть бути застосовані? Графіки, я скажу так, графіки є з минулого року, там з 15 чи 17 жовтня, я не пам'ятаю минулого року. І да, це графіки, вони лежать на сайті Ясно, вони лежать на сайті мереж, ну і там про нашу компанію скажу. За літо ми трошки їх, скажімо так, доробили, в тому ж Києві з'явилась більша кількість черг. Чому? Для того, щоб підвищити гнучність відключень, щоб можна було, ну, трохи менше, трохи гнучкими буде. Вони лежать на сайті, я маю надію, що вони не будуть застосовані. Коли вони будуть застосовані, коли буде потреба і коли, ну, станеться якась халепа там, чи з генерацією, чи з мережею. Ну, подивимось. Поки, ну, вони лежать як інструмент для планування нас з вами як людей. Слушне питання. Максимальний час відключень? Це ця виделка яка? Якщо ми кажемо про графік, то максимальний час відключення без світла до 4 годин. Угу. Ну, тобто, ну, приміром, в Дніпрі, там вже за графіком при можливості відключення світла там по 4 години 2 рази на день. Чому в інших різних регіонах різний тому час що да, це гарне запитання, тому що якщо подивитись на потенційні графіки в Києві та в Дніпрі, вони трохи відрізняються. Це залежить від особливості мереж в кожному місті, тому що відключається, я нагадаю, там графіки складаються не будівлі, а графіки складаються по лініям і на деяких лініях більше там навантаження, менше. І тому графіки розробляються з точки зору навантаження і з точки зору специфіки, ну, конкретних мереж там в тому чи іншому місці. Зафіксуємо нашим глядачам. Максимальна кількість годин відключення? Планова 4. 4 на день? Чи... Там більше, ніж ну, на день. У Дніпрі 2 ну, рази по 4. Да, 2 рази по 4, да. Ну, тобто 8 годин да, на день. Якщо ми кажемо. Ну, зазвичай люди дивляться на відключення, ну, поряд, ну, тобто поспіль, там, скільки годин не буде, можливо, електрики поспіль. Ну, і спираючись на дані українських метеорологів, трошки більше 2 тижнів залишається до вже відчутних морозів в Україні. Просто ваша інформація, порада, як готуватися до цього кожній українській родині?
Слухайте, тут два моменти. Перший момент – це приготувати з точки зору ліків. Всі завжди забувають ліки. Там, в залежності від контексту, ліки можуть там недоступно, щось з оплати, не дай, може буде. Тому в першу чергу ліки, в другу чергу вода, в третю чергу їжа, яку не треба готувати, в четверту – це альтернативне живлення. І найголовніша історія – це тепло в оселі. Тому що, не знаю, там заклеїти окна, перевірити двері в під'їздах і таке інше. Вони маленькі такі речі, а можуть зберегти тепла там до 20-30%. Ну і головна історія – подумати, як завжди, що я буду робити, якщо не буде світла. 4 години, ну, тобто, персонально я, моя сім'я, мої родичі, що я не буду робити, що я буду робити, коли не буде світла 4 години. І що я буду робити, коли не буде світла один або два, або 2 доби? Треба подумати, і кожен вже зі свого контексту, зі своїх можливостей, він для себе вигадує сценарій. Щоб, якщо що станеться, ми там не бігали за паспортом, не бігали за тим, ми знали, що ми робимо. На мій погляд, треба подумати. Я маю надію, що з того, що я спілкуюся, що там більшість українців, більшість бізнесів вже це продумала, і ми просто вже чекаємо, буде чи ці обстріли, чи не буде. Подивимось. Маємо такий оптимістичний, з ваших слів, прогноз на готовність нашої енергосистеми до можливих обстрілів. З нами був генеральний директор компанії-провайдера електроенергії та газу «Ясно» Сергій Коваленко. Так, страждає не тільки енергосистема, безумовно, вся Україна страждає. Друзі, далі ми розкажемо про наслідки атаки Росії на Одещину, і, зокрема, де постраждав Національний художній музей. Чекайте.